Я впевнена, що після проведеної процедури моя посмішка буде найпрекрасніша. Сьогодні у нас чергове перевтілення. Пацієнтка звернулася до нас з проханням відновити функцію та естетику зубів. І відновити її зубки на верхній щелепі не вдається, тому ми прийняли рішення зробити операцію All-in-6. Ми видаляємо сьогодні всі зуби, які не підлягають лікуванню на верхній щелепі, встановлюємо 6 імплантів і відразу встановлюємо тимчасові зуби, з якими пацієнтка прокинеться і вже буде посміхатися та жувати.